Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Ранок на Дніпропетровщині був тривожним. Область розбудили гучні вибухи. Але ми продовжуємо давати ворогу відсіч. Зараз ми на крок ближче до перемоги. Про головне на цю годину – далі. Бензиновий колапс. Поки Росія бомбить українські нафтобази та НПЗ, ринок пального переорієнтовується на Європу та вибудовує нову логістику. Які цінники прогнозують на АЗС? Тепловізор, дрон і генератор. Дніпровські митці виставили на аукціон свої картини, аби зібрати 150 тисяч гривень для ЗСУ. Сезон полуниці. Звідки везуть цьогоріч ягоду та скільки правлять за кіло на центральному ринку Дніпра? Про це та інше більш детально. Черга до АЗС. На ній з'явилося паливо. Асортимент не надто широкий. Зазвичай сьогодні на заправках є дизель, бензин рідше. Проте діють обмеження до 20 літрів в один бак. Ця норма продиктована дефіцитом пального та підвищеним попитом, наголошують експерти нафторинку. До війни весь імпорт палива заходив до нас з Росії, Білорусі та морем. Спочатку війни ці джерела пішли за руським кораблем, тож тепер Україні доводиться шукати нові. Наразі єдиний напрямок для імпорту – Європа. Зараз ринок працює з колес, є небезпека використання нафтобаз, тому пальне моментально розподіляють по заправках. Як ринок та споживачі пристосовуються до нових реалій і які цінники прогнозують на АЗС – у наступному сюжеті «Без купюр». Либо знакомые нам звонят, где-то на заправке есть солярка, мы заправляемся соляркой. Либо сам по городу разъезжаю, трачу каких-то там 7-8 литров, чтобы заправиться 20-30 литров солярки. Приблизно 90% автопродукту шло це Білорусія, Росія, порти, Кременчук, власне виробництво. Якщо подивитись сьогодні, Білорусі немає, Росії немає, Кременчук розбавлений. Порти повністю заблоковані. У нас залишилось єдине джерело постачання нафтопродуктів – це західний кордон, Західна Європа. Ніхто не чекав там Україну, тому що там її ніколи не було. І відповідно цей ринок працював на свої потреби. Зараз з'являємося ми як великий покупець, якому потрібно багато і потрібно швидко. У нас багато стало пального з півночі Європи. Такого я не пам'ятаю. Румунія, Польща. Зі Словаччини заїжджає, з Молдови пальне, але знову ж таки цих джерел вже не вистачає. Через сезонне зростання попиту вони потребують більше для власних потреб. Ограничення тут тільки одне на заправці, 15 літрів, більше не дають. Через 3 години можна ще заправитися. От мені їхати на Донбас. Мені на Донбас їхати 300 кілометрів. По путі більше нет топлива. Все дуже плохо. На добу повинно заїжджати ритмічно. 25-27 тисяч тонн продукту. Ми наразі маємо 12-13, тобто бачимо, да, що недостатньо. Існують різні колії. В Європі це узка колійка, а в нас широка колія радянська. От інфраструктурно в нас ми не готові до цих викликів. Тому в нас збільшуються поставки автотранспорту. Заправити машину, щоб щось хоч в топливному баці було. Полгорода об'їздив, нігде нічого немає. Сьогодні багато людей купують пальне не для того, щоб їхати, а для того, щоб в них був повний бак і машина стояла під під'їздом. Возможно, если бы чаще встречались были заправки с топливом, это не было бы такой проблемой. А так, как, допустим, на многие километры можно встретить, ты едешь и заправки пустые, ну как бы это весьма сложно. У нас сьогодні армія забезпечена, воює, залізниця їздить, служби спеціальні, швидкі, поліція, пожежники справляються своєю роботою, виконують свою роботу. Так, для персонального споживання є черги. Але черги є там, де є нафтопродукт. Відстань від Львова до Харкова – це 1000 кілометрів. Тобто зараз 10 разів в Україні логістика збільшилась. І це теж треба враховувати. Логістика в Україні – це в основному щось з коліс, що абсолютно ненормально для ринку. Зробити якісь запаси хоча б там на 10-15 днів, що є абсолютно стандартно, неможливо, тому що може щось прилетіти. Я заправлявся тиждень півтори назад 44 гривні. На чорному ринку заправлявся 70 гривень. Ну і от зараз 57. Ну 57 – це хоча б ще більш-менш приємлива ціна.
А що робити? Другого виходу просто немає. Уряд був вимушений піти на непопулярний крок, як відмова від держрегулювання. Тобто відпустити ціни для того, щоб встановився баланс між попитом та пропозицією. Корисно таки зробити детокс по пальному, не їздити, щоб їздили тільки звичайно автомобілі чи транспорт критичної інфраструктури і дозволили б в цю комендантську годину, чи як його правильно назвати, їздити газовозом, бензовозом, щоб розвести пальне по АЗС. Будуть по 100 брати, я уверен в цьому 100%. Хоч по 5 літрів, але будуть люди брати, тому що треба. Обсяги ростуть, до прикладу, по дизельному пальному до квітня, в травні вже на 35% більше, по бензинах на 64%. Бензин везеться в основному машинами. Індустріальний об'єм потяг важко знайти, машини можна. Да, тому відновлення по бензинах буде трошки довше, ніж по дизелю. Потім ринок почне накопичувати пальне, його буде заходити більше, ніж продається, і таким чином формувати і запаси, і стабільність. А при доброму сценарії це призведе в подальшому до зменшення ціни. Я надію, що в ближайшее время ситуація зміниться к лучшому, і ми побідемо. Це буде Україна. Вийшли в рейд. В Україні Держпродспоживслужба разом з поліцією та податковою перевіряють АЗС. Таке доручення дав Кабмін. Усе через те, що з різних областей почали надходити повідомлення про надмірно завищені ціни, відсутність розрахункових документів, відмову у виборі засобів розрахунку. Під прицілом перевіряльників ціни на бензин та дизель з початку війни до 17 травня. Тобто до того, як Україні скасували держрегулювання цін на пальне. На Дніпропетровщині рейдові бригади вже перевірили 6 заправок. Двом з них виписали штраф на майже 100 тисяч гривень. Штраф у розмірі 100% від незаконно отриманої вирочки. 17 травня там прийняли рішення щодо тимчасового припинення регулювання таких цін, але ж 23 лютого по 17 травня ціна мала відповідати тій, яка встановлена була гранична для пального, для бензину та дизельного палива. Сенс таких перевірок в тому, щоб виявити суб'єктів, які не дотримуються встановлених цін, та зобов'язати їх, по-перше, встановити ціни, які відповідно мають бути, і притягнути до відповідальності. Там вже ж дешевше було, по 35, а тепер читаю половину, тепер я беру 70 навіть. От я беру 35, вже 70. Ну, беру. Тоді легше, що було на заправках, не було ж таке. А тепер є таке, є і нема. Зараз забрати буду, і хоча ж перещеплено буду. Заправляю бензин і газ, бо брат заглох теж із Краснограда, Харківська область. Тож зараз їду на допомогу, буду везти бензин. Дуже сложно. Ну і так само ціни піднялися. Вважаю, два рази. Тільки для своїх. З 27 травня влада Угорщини заборонила заправляти на території країни авто з іноземними номерами. Кажуть, таким чином хочуть позбутися нібито бензинового туризму та завадити громадянам сусідніх країн приїжджати до них за дешевим пальним. Ціна на 95-й бензин в Угорщині – 39 гривень 40 копійок. У той час, як у Польщі, Словаччині та Румунії ціни коливаються від 49 до майже 56 гривень. Навчаємось мінній безпеці разом з патроном. Чотирилапий рятувальник Чернігівської ДСНС не втомлюється попереджати людей про небезпеку подарунків від рашистських окупантів. Корисні відео рятувальники викладають на своїй сторінці і нагадують, як себе поводити в разі виявлення касетних боєприпасів, які вони бувають, та яку небезпеку таять. Нагадаємо, з перших днів війни Росії проти України хвостатий рятувальник патрон допомагає знешкоджувати вибухонебезпечні подарунки армії-агресорки. Сам вибуховий елемент невеликий за розміром, має сталевий корпус і різні деталі. Його зона ураження – до 100 метрів. Визначити, чи снаряд вибухнув під час приземлення, чи ще ні, може тільки фахівець. Важливо, там, де знайшовся один елемент, зазвичай є багато інших. Тож будьте обережні. Якщо побачили снаряд або ж попереджувальне маркування у вигляді біло-червоної стрічки чи знаків, не підходьте, не чіпайте. Повідомте про небезпеку людей навколо. Телефонуйте 101.
Патрон, я все сказав? Бережіть себе. Кажемо до побачення. З литовища у Гостомелі вивезли рештки найбільшого вантажного літака планети Ан-225 «Мрія», який понівечили російські окупанти. На жаль, він відновленню не підлягає. Уламки відправлять на утилізацію. Цей літак став символом України та справжнім інженерним дивом для всього світу. Під час пандемії COVID «Мрія» розвозила по різних країнах великі партії захисних масок, костюмів, окулярів, дезінфекторів та апаратів ШВЛ. У деяких видах перевезень Ан-225 не мав конкурентів. Нагадаємо, найбільшу вантажну пташку світу рашисти знищили 24 лютого. Проте українці не кажуть «Мрії прощавай». Президент України Володимир Зеленський заявив, що після війни ми її відбудуємо, бо українську мрію знищити неможливо. Благодійний фонд «Помагаєм», що опікується хворими дітьми, перепрофілювався. Нині на часі допомога переселенцям. Фонд вже має такий досвід. У 2014-му, коли жителі Донбасу тікали від руськомирівців, «Помагаєм» створив шелтер в одному із сіл Дніпропетровщини. Тоді він пропрацював 2 місяці і прийняв понад 700 людей. Тепер прихисток поновив роботу і 700 людей прийняли лише за перші 2 тижні війни. Та шелтер не єдиний напрямок роботи. Переселенцям, які зупинилися у Дніпрі, надають гуманітарку. Продуктовий кошик, засоби гігієни, посуд та одяг. Як працює благодійний фонд «Помагаєм» у воєнний час, Анастасія Вільхова розповість. Коли почалась війна, «Помагаєм» один з перших, хто став надавати допомогу тут і зараз. Фонд одразу ж розгорнув свій шелтер. Переселенці везуть у село неподалік Дніпра. Опікуються насамперед сім'ями з дітьми та людьми з інвалідністю, старенькими. Ми знов влаштували шелтер. Він прийняв вже, здається, скоро буде 3 тисячі людей за час війни. І знову ми працюємо, ми видаємо речі і продукти переселенцям. З кожним днем війни переселенців на Дніпропетровщині і насамперед в обласному центрі ставало все більше. Тому фонд відкрив ще один напрямок роботи – гуманітарні кошики. Їх за останні 1,5 місяці видали майже 4 тисячам сім'ям, які оселилися у Дніпрі. Кожна гуманітарна торбинка індивідуальна. Це різні каші, консерви, хліб, овочі, фрукти бувають, да? От. І гігієна, ну, саме необхідне – це мило, порошки, шампуні, гелі для душа, моючі, пасти, зубні щітки теж часто даємо. От, і якщо сім'я з дітьми, то все, що потрібно для малыша, ми все даємо. Тобто це памперси, це дитяче питання, це смесі, фруктові пюрешки, якісь бутилочки, якщо у нас є. Чималий попит і на одяг. Його тут можуть вибрати не лише переселенці, а й місцеві. Многі з Дніпра приходять, там ті ж мамочки, там, не знаю, многодітні, або там одинокі. Поэтому вещей, мне кажется, мы очень многим помогли. У нас вещей всегда очень много, как вы видите. Вот. Мы их постоянно обновляем. Поэтому, я думаю, очень больше, чем, наверное, 10 тисяч за это время. Зараз головні донори фонду – колеги та друзі з Італії, Німеччини, Австрії, Іспанії та Норвегії. Попит на гуманітарку збільшується щодня. Дуже великий ажіотаж, тому ми вирішили, що будемо видавати переселенцям, які мають менше 2 дітей, будемо видавати один лише раз одноразову допомогу, бо в Дніпрі насправді по підрахункам мерії біля 200 тисяч переселенців, тому черги величезні, і щоб вони були трохи менші, ми хочемо, ну, хоча б так розподілити цю допомогу рівномірно. Більш того, аби не утворювався натовп, фонд «Помагаєм» вів онлайн-реєстрацію. Тепер талони на гуманітарку переселенці отримують за попереднім записом в чат-боті Telegram. Наталя отримує допомогу тут вже вдруге. Вона разом з родиною приїхала з Харкова ще на початку березня. Получали дуже хороші продукти, все необхідне, те, що потрібно для життя. Ну і речі теж приїхали, в одну машину не задолкаєш все необхідне. Вот, і речі, які необхідні, теж ми тут знаходимо. Ну, тобто, спасибо огромне всім допомагаючим, всім волонтерам. 5 днів на тиждень, по 7 годин на добу. Волонтери благодійного фонду, як білочки в колесі, допомагають переселенцям. Допомогти фонду можете і ви – гуманітаркою або грошима. Маєте бажання та ресурси – звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
День донора влаштували в одній із лікарень Дніпра. Поділитися кров'ю прийшли понад півсотні охочих. На процедуру містяни записувалися заздалегідь і консультувалися із медиками, аби пересвідчитися, що не мають протипоказань. Зокрема, серед останніх – вага менше 50 кілограмів і хронічні хвороби. Кровоздачу провели на лівому березі задля зручності місцевих жителів, які захотіли стати донорами. Лівий берег – район великий, а на лівому берегу для забору донорської крові у нас тільки на правому березі, на обласному банку крові. І ми от вирішили для жителів, мешканців лівого берега, щоб не їздили люди через мост, провести День донора у нас. Тільки тут дали добро, що буде. Я знайому медсестру тероризувала кожен день. Вона мені сказала, що так дійсно буде, і я пішла. Я вважаю, це обов'язок кожного громадянина України. Війна витіснила коронавірус. На час воєнного стану в Україні діють дещо інші карантинні норми. У МОЗ повідомляють, нині різні заклади можна відвідувати без ковід-сертифікату. Працівників не відстороняють від роботи через відсутність щеплення від корони. Без документів про вакцинацію можна здійснювати і поїздки між регіонами. Маскового режиму у міністерстві дотримуватись рекомендують, але не вимагають. Послабила коронавірусні обмеження і Німеччина для своїх гостей. З 1 червня набудуть чинності нові правила для тих, хто перетинає кордон країни. За словами міністра охорони здоров'я Німеччини, до кінця серпня пред'являти довідку про щеплення, одужання або ковід-тест не потрібно. Однак туристам з небезпечних регіонів доведеться пройти 14-денний карантин, незалежно від того, щеплені ви чи ні. Купив картину, врятував життя українському бійцю. У Дніпрі проходить арт-аукціон. На ньому виставили майже 200 робіт – живопис, фотографія, цифровий арт, художнє різьблення. Продають навіть ескізи татуювань. Усі виручені кошти через благодійну біржу направлять на закупівлю спорядження для військових. Триватиме арт-продаж до 28 травня включно. У якому форматі проходить аукціон та які роботи представили художники, наша Ольга Величко розкаже. Полотна, що збирають кошти. На три дні один з арт-просторів Дніпра перетворився на виставковий аукціон. Дніпровська студія живопису «Brush Hero» та ще декілька партнерів проводять торги. А на виручку закуплять тепловізор, дрони та генератори для українських військових. Це абстрактний фігуратив, тіло жінки, яке розривається на грані. Свою роботу на аукціон віддав Дмитро, художник із Дніпра. Розповідає, картину написав ще 10 років тому. Тоді, каже, й уявити не міг, що синьо-жовті кольори, які розриваються від болю та крику, стануть пророчими. Ми, як художники, не дуже володіємо зброєю. Те, що ми можемо зробити, це мистецтво. А з іншої сторони, ми можемо, мабуть, не тільки допомогти зараз ЗСУ коштами, а також трохи, мабуть, відволікти людей. Залиті слізьми дитячі очі – центральна робота експозиції на тему війни. Полотно «Маріуполь» – авторства ще одного дніпровського митця Валерія Петриченка. Він пояснює, перекреслені палички – то своєрідний календар війни, які вели діти на стінах у бомбосховищах. Такі от потрясіння, вони мене більш в ступор вводять. Тобто хочеться пити і матюкатися, а не малювати. Але іноді вдається так. З другої попитки я її зміг намалювати. Це повинен робити кожен, хто може щось сказати. Тобто від нього повинна бути користь, а не просто сотрясання воздуха. Свої роботи для благодійних торгів надсилали й художники зі всієї України, і митці з-за кордону. Передавали роботи безкоштовно. Найцінніший лот аукціону – 5 полотен абстракціоніста Дараса Триндика. Їх, розповідають організатори, пожертвувала дніпровська колекціонерка. Зараз можна продати як від $1000, так і до 3000, тому що це ранні роботи Триндика, і вони дуже ціняться. Не зміг залишитись осторонь від доброї справи і художник Віталій Тимофійович. Чоловікові 83 роки. Ділиться, коли почув, що в такий спосіб картинами збирають гроші для українських захисників, спеціально намалював дві роботи. Не зламав дідуся навіть тремер рук. Робити нічого, всі на роботу йдуть, а ти ходиш, дурака валяєш. Я не можу так сказати, вкладати деньгами, нічого.
А тут нагода виявилася. Торги проходять у форматі тихого аукціону. Першочергової ставки немає. Люди на картках пишуть свої дані і суму, які готові віддати за ту чи іншу роботу. У кого ціна найбільша, той і отримає обрану картину. Серед 200 лотів свого фаворита знайшов дніпрянин Артур. Роботу хвилі готовий хоч зараз вже розмістити в себе у спальні. Прямо зараз я би за нього дав 50 євро. Зараз нет твоєї житті. Зараз є життя країни. И ты можешь помочь репостом, ты можешь помочь деньгами, ты можешь помочь вещами, ты можешь помочь чем угодно. Пока в нашей стране нечисть, у нас нет жизни. Мета аукціону – зібрати 150 тисяч гривень. Це крута штука. Ви донатите ЗСУ і отримуєте бонус, гарний арт. Торги триватимуть до суботи. Дедлайн – 17:00. Всі бажаючі і картину купити, і допомогти Збройним силам України, приходьте в арт-простір у Дніпрі «Фабрика L». Ольга Величко, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». А гурт «Калуш Оркестра» – переможець міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення-2022» для збору коштів на допомогу ЗСУ віддав свій трофейний кубок та рожеву панаму. Музиканти проводять аукціон з благодійним фондом Сергія Притули. Буде дві акції. Перша – розіграш рожевої панами, у якій виступав фронтмен гурту Олег Псюк. Для участі треба задонатити до вище зазначеного фонду від 200 гривень. Переможця оберуть рандомно. Тож, що більше донатів, то більше шансів отримати легендарний капелюх. А ще відбудеться аукціон, на якому продадуть кришталевий кубок-мікрофон. Його отримає той, хто зробить найбільший внесок. Розіграш вже стартував. Завершення 28 травня о 19:00. Усі отримані кошти на потреби українського війська. Гумор як зброя масового спротиву. Відомий французький сатиричний журнал «Charlie Hebdo» присвятив один з номерів Україні. У виданні розмістили роботи українських карикатуристів. Чотири сторінки номеру зайняті репортажем з України, який проілюстрований роботами українців. Тут і руський диктатор у балетній пачці, і ракети на дитячих майданчиках, і зображені ворожі солдати як гарматне м'ясо. Усі представлені малюнки належать українським карикатуристам. Серед них Юрій Журавель, Олег Гуцул, Олена Цуранова, Олексій Кустовський та інші. Вони представляли свої роботи на виставці «Російський воєнний корабель. Їди у відомому напрямку», що пройшла в Одесі. Соковита, червона та з присмаком літа. В Україні сезон полуниці ґрунтової. Вона смачніша та корисніша за тепличну, адже дозріває під сонячними променями. А от тепличну ягоду цьогоріч почали продавати на кілька тижнів раніше, ніж у 2021-му. Попит на полуницю великий, та через війну її менше. Яка вона, полуниця у війну, дізнавалась знімальна група «Відкритого». Прилавки центрального ринку Дніпра вже червоніють ягодами. Полуниця соковита, запашна і корисна. Торгуємо, мабуть, неділі дві. Спочатку вона була в парничку, зараз відкритий ґрунт. Сніг опаля нам привозить. Хороше. Покупателів вже більше. Постачають сезонну ягоду із різних куточків Дніпропетровщини. Та от врожай соковитої із Херсонщини цьогоріч українці, на жаль, не скуштують. Бо з тимчасово окупованої території ягоду вивозять до Криму або найближчих районів країни-агресорки. Царичанський район, село Радянське. Оттуда привозять. Горі, він дуже сладкий сорт. Є кануї, є мармеладка. Ну, вони різні бувають. Вчора сладше було, погоди немає, вона не сладка. Ягоди на будь-який смак. Вирізняються за розміром, пружністю та видом. Ханелька от йде теж на сладке, ніжна йде, не резина. Є джолі, от це, що по 150. Вона більш капризна, урожайності мало є, сладка, ніжна. І Азія. Ну, тут небольша кислинка, але вона ніжна і теж сладка. Ну, там кислинка віддалена, так, і ароматна ще. Вирізняється полуниця і за ціною. За кілограм ягоди цьогоріч просять від 100 гривень. Ягід небагато, та бажаючих поласувати ними, кажуть продавці, вистачає. Клубніки, ну, по порівнянню з минулим роком, набагато менше. Веземо ми її з Сарчанки. Ну, ціна, як би,
Видите, 100 гривень. Уменьшається. Вчора було 130, сьогодні вже 100. Дніпрянка Людмила щороку чекає на сезон полуниці. Каже, це її улюблена ягода. Купує зазвичай на піку сезону, а зараз не ризикує купувати більше кілограма. Зараз от кілограм поки достатньо. Буде сезон, 3 кілограми куплю. Будемо 6, будемо 10. Головна ознака свіжості полуниці – зелений хвостик, кажуть продавці. Стигла полуниця яскраво-червоного кольору, блискуча та має приємний аромат. Якщо ж ягода твердувата або зеленувата, це означає, що вона не дозріла. Свіжість, бачите, свіжість йде по хвостах, плюс. Ну, я як продаюся, я можу показувати, що там немає ні гнилого, нічого, що вона свіжа. Свіжа тільки от сьогодні взяв, сьогодні продав, на наступний день вторую можна брати партію. Дніпрянка Вікторія купує ягоду щосезону, а обирає ще й за ціною. Ну, внешне пахне на вкус, по-разному, раз на раз не приходиться. Так вона упала в ціні, вже, звісно, дешевле, 100 гривень, ну, це краще, ніж 170. Цьогоріч полуницю везуть в Україну із інших країн. Та й своєї вистачає, зазначив керівник проєкту АПК «Інформ. Овочі та фрукти» Олександр Хорев. Погода для вирощування була сприятливою. Від 2021 року, каже, ціна не відрізняється. Та от експорту не буде. Всередині країни ціна на ягоди залежатиме від вартості палива та складності перевезення між областями. Згодом підуть ягоди трохи інших сортів з західних областей і з північних. На північних центральних – це Київ, Рівне, Житомир, Волинь, Львів. Одразу треба відмітити факт споживачів. Їх стало нам багато менше. І головні споживачі – це наші діти і жінки, вони мігрували. Попри війну, життя триває. Україна багата на різні фрукти та овочі. І ми не залишимося без смачних вітамінів цього літа. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Міський голова Дніпра зустрівся з призерами 24-ї Дефлімпіади та їхніми тренерами. Борис Філатов подякував спортсменам за гідне представлення нашої країни на міжнародній арені та вручив сертифікати на суму майже 1,5 мільйона гривень. Літні Дефлімпійські ігри пройшли у Бразилії. У складі збірної України були 39 спортсменів з Дніпра. Вони здобули 67 медалей у кульовій стрільбі, плаванні, дзюдо, карате, легкій атлетиці, тхеквондо та баскетболі. Переважна більшість нагород – золоті. Міський голова зауважив, навіть в умовах війни, коли пріоритет фінансування оборони та захисту, матеріальна підтримка спортсменів надважлива. Городський совет, депутатський корпус, городський голова обязаний сказати вам слова великої благодарності, поздравити вас з столь впечатляючими успіхами. Сьогодні я просто хотів сказати вам теплі слова. Сказать слова благодарности, увидеться, сфотографироваться и вручить сертификат, который, когда война закончится, а она обязательно закончится нашей победой, мы тогда их, скажем так, оплатим и передадим это скромное материальное существование вам. Важко дуже было, потому что голова дома, и война, и все, и переживания, и родственники, и все. Ну, потом поехали уже в Бразилию. Голова відключилася і вперед за золотими побідами. На цьому в мене все. Захищаємо, лікуємо, навчаємо, працюємо кожен на своєму фронті. Тримаємо стрій, разом до перемоги. Все буде Україна!